Аудіокнига українською повністю «Тато не знає». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Мене завжди дивували люди, які вже в 16 точно знають, чим хочуть зайнятися у житті. Вони вибирають майбутній університет і ходять на додаткові заняття, щоб вдало скласти вступні іспити. Читають книги про успішних людей в тій області, в якій планують працювати. А ще займаються благодійністю чи соціальною роботою, бо це також зараховується. Розумні, цілеспрямовані, талановиті. Інша категорія – це ті, які з пелюшок мріють створити сім'ю, народити дітей, жити звичайним життям з сімейними святами і вихідними. Такі дівчата роблять акцент на інші науки. Як правильно фарбуватися та підбирати вдало одяг, щоб він підкреслював всі переваги і приховував недоліки фігури. Вони вчаться смачно готувати і закохувати в себе чоловіків. Хлопці ж виростають майстрами на всі руки. Прикрутити розетку, прибити ніжку стільця, перемонтувати батькове авто. А є я, Марта. Мені 25, і я не відношусь до жодної з цих категорій. Працюю в невеликій IT-компанії секретаркою, в той час, як більшість моїх подруг вже займають позиції аналітиків чи навіть керівників відділів. В мої обов'язки входить комунікувати з англомовними замовниками, зіставляти договори, знаходити спеціалістів на проект, які можуть розмовляти англійською. А проте, я досі її не вивчила. Мій рівень B1, B2, і мені ніяк не вдається його покращити. Можливо, мови – це не моє, або ж я просто не дуже розумна. Ви, мабуть, скажете, що тоді в мене має бути все гаразд в особистому житті. Я вродлива, струнка білявка, з великими карими очима. Та як не дивно, хлопця в мене немає. Кавалери й залицяльники є, але ніхто не кличе заміж. Та я й не збираюся. Мені 25, але я досі не знаю, чого хочу. А можливо, люди й не мають весь час чогось відчайдушно хотіти та досягати. Що як це нав'язано нам маркетингом і компаніями, які заробляють на нас гроші? Що як людина має просто проживати своє життя і насолоджуватися тим, що в неї є? Що як наші бажання роблять з нас бездушних маріонеток, якими легко управляти? А ще постійними пацієнтами в лікарнях й у психологів. Та одне недосяжне бажання у мене все ж є. І це, як не банально, чоловік. Татів друг ще з університету, старший від мене на 19 років. Я закохана в нього з дитинства. Це моє заборонене кохання. Сідаю на ліжко, за вікном темно, у кімнаті холодно. Застібаю теплу в'язану кофту аж під горло, але все одно тремчу. Притягую до себе ноги і обхоплюю їх руками. Обпираюся на подушки, намагаюся розслабитися після тяжкого робочого дня. Концентруюся на шоу «Ліга сміху», яке увімкнула на лептопі. Вслухаюся в жарти, але вони здаються мені несмішними. Настрою немає. Сьогодні керівник відчитав мене за те, що я за 2 дні не змогла підготувати договір надання послуг для замовника. А він на хвилиночку має бути написаний професійною англійською мовою. А вчора йому не сподобалася кава, яку я приготувала. Здається, справи мої повільно, але йдуть до звільнення. Морщу лоба. Думки не з приємних. Тато давно пропонує працювати у нього в магазині запчастин. Але я хочу бути незалежною. Щоб ніхто не зміг сказати, що він мене влаштував чи десь домовився за мене. А ще щоб тато менше контролював, бо я не маленька дівчинка. У 25 років багато хто вже живе окремо від батьків, а то і сім'ю з дітьми має, зітхаю. Дивлюся на годинник. Вже 8 вечора, а батька все немає. Раптом мій телефон вібрує, неначе почув мої думки. «Тато, чого так довго?» Зустрів Тараса біля магазину. Зараз приведу його до нас у гості. Ти там зроби нарізочку, салатик, вино з підвалу принеси, будь ласка. Зможеш? А вже ж. Коли кладу слухавку, у грудях підіймається легке тремтіння. Тарас
Це і є той татів друг, в якого я закохана. Молодший від батька лише на кілька років, але виглядає, як Бог. Не те, щоб батько мав поганий вигляд. Але ж, ви розумієте, не хочу навіть порівнювати. Тарас схожий на Меттью МакКонахі у фільмі «Як позбутися хлопця за 10 днів». Широка посмішка, білі зуби, погляд пронизує наскрізь. А ще спортивний, широкі плечі, м'язи на руках. Від згадки про цього чоловіка в мене паморочиться в голові і з'являються мурашки на шкірі. От тільки там без варіантів. По-перше, тато каже, що він бабій. По-друге, він на мене й не дивиться, називає малою. А яка я йому мала? В моєму віці тато вже мав 4-річну мене. Ну і по-третє, тато вб'є нас обох, якщо щось між нами станеться. Зіскакую з ліжка і підходжу до дзеркала. Вглядаюся у своє обличчя. Може, він і бабій, але я гарніша за жінок, які його оточують. Розчісую волосся, воно м'якими хвилями спадає до поясу. Скільки зусиль довелося докласти, щоб зробити його таким. Розпушую вії і підводжу чорним олівцем очі. Кидаю на себе останній погляд. Красуня. Від хлопців відбою немає. От тільки всі вони незрілі і слабкі. Іноді не впевнені в собі, зовнішньо також не приваблюють. Мені подобаються дорослі чоловіки. Брутальні, сильні, з характером. Вони виглядають рішучими, сміливими, безстрашними, мають впевнену ходу, вміють спілкуватися з жінками. З ними почуваєшся слабкою, жіночою і бажаною. От, наприклад, фільм «Місія нездійсненна». Головному герою у різних частинах 40-50 років. Не 20 чи 25, бо чоловік після 30 тільки стає чоловіком, мужніє. От як Тарас. Шкода, що він на мене зовсім не реагує. Спускаюся на перший поверх. Поки роблю грецький салат, уявляю, як Тарас покличе мене на побачення. Можливо, ми навіть поїдемо відпочивати разом кудись за кордон. І я, запаморочливо красива, в маленькому купальнику буду прогулюватися пляжем Греції або засмагатиму на яхті. Щоправда, тато після цього його вб'є і закопає в нас у дворі, відчуваю злість. Тато всіх кавалерів від мене повідганяв. Кого не приводила знайомитися, все йому не те. Пам'ятаю, покликала на день народження однокурсника Олега. Так батько йому такий допит влаштував, що той в універі аж до випуску обходив мене 10-ю дорогою. Потім ще був Максим, з яким я познайомилася на День міста. Тато довго розпитував його про фінансовий стан і як він збирається забезпечувати сім'ю. А у Максима не було планів на майбутнє. В нього був мотоцикл і щотижневі зібрання з байкерами за містом. Тож на цьому наше спілкування припинилося. Відтоді нікого з татом не знайомлю і додому не кличу. Нарізаю сир, приношу пляшку вина, ставлю тарілку з салатом на стіл, ретельно мию виноград та яблука, ріжу банани. Двері до будинку відчиняються. «Марта, ми вдома!» – лунає голос батька з коридору. Я на кухні. Зміщую до центру столу вазу з рожевими хризантемами, які купила в магазині по дорозі з роботи. Іноді хочеться відчути себе привабливою жінкою, якій дарують квіти. А оскільки хлопця не маю, то доводиться купувати їх собі самій. «Посидиш з нами трохи?» – питає батько, коли заходить на кухню. Киваю. Помічаю на собі зацікавлений погляд Тараса. «Доброго вечора», – кажу ніяково. Він вітається у відповідь і усміхається. Дістаю 3 келихи з шафи і ставлю їх на стіл. Тато з гостем йдуть мити руки, а я сідаю на стілець, намагаючись вибрати вдалу позу, щоб виглядати стрункішою і граційнішою. Пам'ятаю, батько розповідав, що у Тараса всі жінки модельної зовнішності, одна краща за іншу. Вони повертаються з ванної кімнати і всідаються за стіл. «Сьогодні у Тараса день народження», – батько підіймає келих. «Випиймо за твоє здоров'я, друже».
І щоб ти нарешті зустрів хорошу жінку, заспокоївся і побудував міцну сім'ю. І скільки вам виповнюється, питаю, хоча прекрасно знаю його вік. Я все про нього знаю. Він дивиться на мене. В глибині його очей проковзує усмішка. 44, мала. Ніяка я не мала, спалахую. Мені вже 25, між іншим. Добре, сміється батько. Не ображай мені доньку. Доросла жінка тут з нами сидить. Від татових слів стає ще неприємніше. Ти дійсно виросла. Тарас простягає келих, щоб цокнутися зі мною. Погарнішала. Справжня красуня. Кров приливає мені до обличчя. Дивлюся йому в очі, і мені здається, що це він вперше помітив в мені жінку. Щось невиразно бурмочу у відповідь і випиваю своє вино в кілька ковтків. Ніяковію. До речі, моя Марта працює в ІТ-компанії, поки секретарем, але вона тільки починає. Справді, зацікавився Тарас. І чим компанія займається? Автоматизація бізнес-процесів на виробництвах. І що ти там робиш? Готую договори з компаніями, для яких ми будемо робити доопрацювання. Та допомагаю підібрати кадри, знаходжу програмістів і аналітиків під проект. Цікаво, задумується Тарас. А в нас якраз людей не вистачає. То чого б тобі не взяти до себе мою доньку, встряє батько. Тату, перестань. Ну чому ж, каже Тарас, це непогана ідея, мала. І якщо тобі не подобається на твоїй роботі, то приходь завтра до мене в офіс, поговоримо більш предметно. Можливо, ти захочеш до нас. Моє серце підскакує від щастя. Якщо все вийде, я працюватиму з Тарасом, і ми бачитимемося кожного дня. Цієї миті батько знову наповнює келихи і простягає один мені. Твоя черга говорити тост. Я підтримую татове побажання, щоб ви знайшли хорошу дівчину і одружилися з нею. Коли це кажу, не відводжу очей від Тараса. Він так само дивиться на мене. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Наступного дня я відпросилася з роботи. Звичайно, у відповідь отримала невдоволення керівництва і натяк на те, що моя праця і так бажає кращого, а з пропусками – то взагалі. Але якщо все вийде, то я більше сюди не повернуся, і мені буде все одно на ці докори. Довго стою перед дзеркалом, намагаючись підібрати ідеальне вбрання. Не можна одягати щось надто відверте, щоб не виглядати поверхневою і несерйозною. Разом з тим, одяг не має бути аж занадто закритим, бо я не черниця, а приваблива молода жінка. Ну і головне, маю сподобатися Тарасові. Врешті зупиняюся на довгій коричневій сукні, яка обтягує мою фігуру, наче шкарпетка, і чорних туфлях на підборах. Фарбуюся. Виходжу з будинку. Всю дорогу обмірковую, що буду розповідати про себе. З одного боку, я дуже хочу, щоб Тарас взяв мене на роботу, а з іншого – боюся цього. Врешті під'їжджаю на таксі до офісу в центрі міста. Кілька секунд нерішуче стою перед будівлею. Несміливо заходжу всередину. На прохідній показую паспорт і кажу, що прийшла до Тараса Пономаренка. В ліфті підфарбовую губи і пригладжую волосся, яке скуйовдилося на вулиці. Коли двері відчиняються, я затамовую подих і роблю крок вперед. Йду через довжелезну залу з десятками столів і кабінок, де сидять працівники. Мені здається, що всі на мене витріщаються. «Марто!» Весь світ звужується до Тарасової постаті. Він виходить мені назустріч. Його широкі плечі й сильні руки неймовірно сексуальні. Привітна посмішка, вилиці, мужні риси обличчя. Ноги перестають мене слухатися. Ходімо до мого кабінету. Він обіймає мене за талію і веде далі проходом. Від нього приємно пахне парфумами. Так би й нюхала його цілий день.
Ловлю на собі зацікавлені погляди, які намагаюся ігнорувати. Чоловік тим часом показує на дерев'яні двері, і ми заходимо всередину. «Ну що, мала, поспілкуємося?» Тарас мені підморгує, і я відчуваю, як земля тікає з-під ніг. Він підсуває мені стілець, а сам сідає навпроти за стіл. Уважно дивиться на мене. «Так, давайте», – бурмочу. «Ну, по-перше, давай на «ти». Я не такий старий, щоб викати». Усміхається, я усміхаюся у відповідь. І, як мені здається, по-дурному витріщаюся на нього. «То скажи, чого ти хочеш піти зі своєї компанії?» Мені обіцяли роботу аналітика. Натомість вже другий рік тримають на посаді секретаря, а мені хочеться вчити щось нове, рости. І ще я знічуюся. Хочу краще вивчити англійську. Він киває. Ми займаємося комп'ютерними іграми, мала. В нас є відділи графічних дизайнерів, програмістів, аналітиків. Ну і багато інших, вже не про IT, а про компанію. Економічний, бухгалтерія, фінансовий відділ. Тобі треба обрати, в який бік ти хочеш рухатися, бо доведеться багато вчитися. Я б хотіла бути аналітиком. Хороший вибір. Ти можеш почати з допомоги більш досвідченому спеціалісту, паралельно вчитися і поступово вийти на самостійну роботу, він задумується. Якщо тобі це підходить, то в принципі можемо почати. Стартова оплата $400. Вона буде рости кожні 3 місяці, залежно від твого досвіду і проекту, на якому працюватимеш. У нас open space, як ти помітила. Перші півроку може бути некомфортно, але потім є варіант працювати віддалено. Що скажеш? Мені все підходить. Коли можна починати? Він знизує плечима. Та коли хочеш. Можеш з понеділка виходити. На цьому ми й домовляємося. В тебе більше немає питань чи зауважень? Зупиняє, коли вже збираюся виходити з його кабінету. В мене є прохання, і він запитально підіймає брову. Не називай мене малою, бо я вже давно виросла. На секунду Тарас застигає, ненароком ковзає поглядом по моїх грудях, стегнах, потім швидко відводить очі. Я зрозумів, Марто, каже відсторонено. Чекатиму на тебе в понеділок. Розділ 3. З його кабінету виходжу з дивним відчуттям. Ніби домоглася, щоб на мене поглянули інакше, ніж на маленьку дівчинку, і водночас відчуваю, що Тарас не хоче бачити в мені жінку. Може, все не через батька? Що, як він боїться, що це виглядатиме непрофесійно, чи думає, що не можна мати стосунків з тим, з ким працюєш? Тоді я мушу довести, що не збираюся мати привілеї на роботі. Маю досягти успіху без його допомоги. Водночас згадую, як він оглядав моє тіло. Так не дивляться, якщо жінка не цікавить. Значить, мені не здалося, і не одну мене тягне до нього. Це взаємно. Ввечері лежу на ліжку і ще раз все обмірковую. Згадую, як вперше побачила Тараса. Мені тоді було 14. Батько привів його додому. Наскільки я зрозуміла, Тарас багато років працював за кордоном, але після розлучення з його тодішньою дружиною повернувся. Вони з татом вирішили відсвяткувати це в нас вдома. Тоді він здався мені неймовірно красивим. Я зошит списала зі знаннями в коханні, віршами та малюнками, в яких намагалася зобразити його. Він називав мене малою, а я сердилася. Так само, як і зараз. Кілька разів Тарас приходив до нас під ручку з черговою дівулею. Вони втрьох з татом сиділи на кухні. Потім батько виділяв їм окрему кімнату, а я вночі підслуховувала у них за дверима. Мене до сказу доводили жіночі стогони, які доносилися звідти. Тоді вперше пізнала муки ревнощів. «Марто!» Батько заходить до кімнати і відвертає мене від думок. «Ти була у Тараса?» Сідаю у ліжку. «Так, була. Починаю працювати у нього з понеділка». «І якщо ти впевнена, що тобі так буде краще?» «А могла б працювати зі мною?» Я зітхаю і закочую очі. «Ми 100 разів це вже обговорювали. Хочу самостійно чогось досягти». Все, тато підіймає руки.
Більше нічого не говоритиму і виходить з кімнати. Ні за яких обставин не працюватиму на батька. Коли мені було 5 років, мама померла від раку. Тато замінив її мені. Ніхто не може замінити маму, але він намагався. Перевіряв уроки, коли я після школи приходила до нього в магазин, розв'язував зі мною математичні задачі по вечорах, готував їжу, на вихідних пік млинці і водив до парку розваг. Всю свою любов, яку не міг більше віддавати мамі, він передавав мені. Час від часу я ловила на собі його сумний погляд. «Ти дуже схожа на свою маму», – казав і ніжно гладив мене по голові. Ні разу за останні 20 років я не бачила його з жінкою. Хоча, думаю, вони були, просто він ховав їх від мене. «Тату, чому б тобі не знайти хорошу жінку і не одружитися?» «Мені ніхто не потрібен. У мене є ти», – завжди відповідав, і в цьому й була проблема. Я дуже люблю батька. Але, здається, він з мене зробив свою дружину, яку постійно контролює і не відпускає. А я хочу свободи, хочу жити і йому бажаю того ж. Він заслуговує на щастя. Тато ніколи не дозволить мені зустрічатися з Тарасом. Хіба що… І тут мені приходить в голову геніальна ідея, що як батько познайомиться з чудовою жінкою, і йому буде не до мене. Наступного ранку я поспішаю до себе на роботу і повідомляю, що звільняюся. Після цього, абсолютно вільна і щаслива, йду гуляти центром. Найкраще в офісній роботі – це період, коли ти звільняєшся, знімаєш з себе обов'язки. Оце відчуття, ніби тяжке каміння з плечей зняли, і ти більше нікому нічого не винна. Тільки тоді розумієш, що таке вільна людина, і від якого насправді слова походить робота. Йду до торгового центру в пошуках гарного вбрання. В мене, звичайно, залишилися костюми з попереднього місця роботи, але я хочу купити щось красиве і трішечки спокусливе для Тараса. Наприклад, шовковий тоненький топ з глибоким вирізом або корсет під піджак. Поки вибираю, ноги самі несуть мене у відділ зі спідньою білизною. Думаю, це занадто сміливо з мого боку, але якщо до цього дійде, трусики Бразиліана, лівчик Анжеліка, і він не встоїть. Вже збираюся виходити з торгового центра, як несподівано натикаюся на Тараса. «Привіт, мала». «Привіт. Я просила тебе так мене не називати». «Пробач», – він винувато усміхається. «То я чекаю на тебе в понеділок. Нічого не змінилося». Збираюся відповісти, як позаду лунає: «Дівчино, дівчино, ви забули свої трусики». Я здивовано повертаюся і з жахом розумію, що це вона мені. Люди озираються і дивляться на мене з цікавістю. Хтось сміється, я спалахую. «Дівчино, ось візьміть», – жінка нарешті добігає до мене. «Ваші бразиліани. Було б жаль, якби забули. Бо повз жінки в таких трусиках не пройде жоден чоловік». Кров приливає мені до щік. Стає так соромно, що хочеться провалитися крізь землю. «Давайте вже», – бурмочу і забираю упаковку з трусами. Швидко запихаю їх до пакета. Тарас удає, що нічого не помітив, ввічливо відводить погляд. «Тепер зрозуміло, що ти тут робиш», – все-таки не втримується від жарту, коли продавчиня йде. «Це так ти готуєшся до нової роботи?» Я не знаю, куди подіти очі. «Вибач», – каже Тарас винувато. «То був просто невдалий жарт. Може, вип'ємо кави?» «Давай». Погоджуюся і радію, що тема змінилася. Ми сідаємо за столик в одній з кав'ярень у торговому центрі. Тарас йде за замовленням, а я глибоко зітхаю. Чому я завжди ганьблюся перед ним і виглядаю недосвідченою дівчинкою? Роблю кілька повільних глибоких вдихів і видихів, щоб заспокоїтися. Нарешті він повертається з кавою. Тримає американо для себе, а для мене лате з карамеллю. За хвилину нам ще підносять морозиво з фруктами. «Дітям солодке», – каже Тарас з усмішкою. Я знову спалахую. Мені хочеться встати і піти. Чомусь відчуваю себе приниженою. Кожна жінка хоче бути привабливою. Та коли її не сприймають серйозно, це глибоко ранить.
З іншого боку, я таки люблю морозиво, і переводити продукти не збираюся, тим паче, якщо за них заплачено. Ти вважаєш мене дитиною? Повільно облизую ложечку. Іноді так. Він дивиться на мій язик. Розуміє, що я дражнюся. Ти буваєш доволі кумедна. Все. Цей чоловік мене вибісив. Мені вже час, вибач. Я встаю з-за столу, не допивши лате і не доївши морозиво. Дякую, що пригостив солодким. Марто, я не хотів тебе образити. Хотів, кажу вперто. Побачимося в понеділок. Бувай. Я розвертаюся і йду. Здається, це таки трохи по-дитячому, але нічого не можу з собою вдіяти. Очі наповнюються сльозами. Я доведу, що я доросла жінка. А коли ти закохаєшся у мене по вуха, мучитиму тебе так, як зараз ти мене. Відчайдушно притискаю до себе пакет з трусиками бразиліана і поспішаю додому готувати план захоплення серця Тараса. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Вдома на мене чекає сюрприз. Коли заходжу до будинку, з кухні лунають голоси. Це що, тато співає? Роззуваюся і проходжу на кухню. Моєму погляду відкривається дивна картина. Посеред столу стоїть пляшка горілки, на столі борщ, зелена цибуля, огірки і чорний хліб. Батько обіймає за плечі якогось хлопця, десь мого віку, і вони співають «Ой, у лузі червона калина», беззаперечно п'яні і щасливі. «Доню, красуне моя!» – вигукує тато, побачивши мене. «Це моя донька», – каже до хлопця. «Красива», – киває той і п'яно усміхається. «Прямо вся у вас пішла». Від цих слів я ледь не заходжуся сміхом. Такий собі комплімент. Хоча тата я, звісно, люблю. «Ні, синку», – не погоджується батько. «Вона у матір свою пішла. Але прогин зарахований». Вони обидва сміються. «Доню, це Вадим. Він працює в мене. Надзвичайно хороший хлопець». Потім тато підморгує йому, і я раптом розумію, що зараз відбувається щось дивне. Тато сватає мене чи що? «Ану, зроби нам кави, красуне моя», – просить батько з гордою посмішкою. Я зітхаю. Батько п'є дуже рідко. І зазвичай мирно, тож нічого страшного в тому немає. Добре, що розслабився. От тільки це вперше, що він мене з кимось знайомить. Мабуть, починає переживати за мій вік. І це тривожна ознака. Дістаю чашки, варю у турці каву. «Бачиш, яка хазяйновита», – звертається до Вадима, коли я ставлю перед ними каву. Вадим поважно киває. Врешті, це все дуже цікаво і навіть місцями смішно, але після зустрічі з Тарасом в мене немає настрою. «Вибач, тату, я втомилася, піду нагору», – цілую батька у щоку. «Приємно було познайомитися», – звертаюся до Вадима. Поки підіймаюся сходами, з кухні знову лунає «Ой, у лузі червона калина». Я усміхаюся. Краще так, ніж коли тато сумує за мамою, чи сидить самотньо на кухні і дивиться на вхідні двері, ніби чекає, що вона зайде з вулиці. Коли мама померла, я була маленькою дівчинкою і майже не пам'ятаю її. Інша річ тато. Вони були знайомі ще з 1 класу, разом пішли до університету, одружилися, у них з'явилася я. Усе його життя, до того, як вона померла, було пов'язане з нею. І він досі не може прийти до тями, впустити у своє життя іншу. Я хочу, щоб мій майбутній чоловік кохав мене так, як тато кохає маму. Звісно, без смертей і рака, і хай 100 разів все буде добре, та батькова вірність і відданість вражає. Я знову повертаюся до думки, що треба знайти йому дружину, щоб він став щасливішим. Коли закриваю двері до кімнати, співи знизу стають тихішими. На телефон приходить повідомлення. «Вибач, що образив. Я чесно не хотів. Тарас». Моє серце підскакує. Може, я все-таки йому подобаюся, раз він вибачається. Голос всередині мене каже, що це просто ввічливість, хоча хочеться вірити в інше. Кидаю телефон на ліжко
сама йду в душ. Я маю бути найгарнішою завтра, щоб Тарас очей не міг відвести від мене, а потім закохався по вуха. Коли повертаюся до кімнати, залізаю під ковдру і майже одразу засинаю. Всю ніч мені сняться трусики бразиліана, в яких я чомусь прийшла на роботу без будь-якого одягу. Всі говорять мені компліменти, а я скромно погоджуюся і дякую. Потім Тарас робить мені пропозицію та замість обручки дарує трусики бразиліана. Ми цілуємося і разом з ним йдемо до Рацу. Чи згодні ви, Тарасе Пономаренко, взяти Марту Холодну у законні дружини? Питає реєстраторка. Чого ти мовчиш, Тарасе? Я повертаюся до нього, коли не чую відповіді. Прокидайся, каже він мені. Що? Тобі на роботу вже час. Прокидайся. Все навкруги починає щезати, стіни Рацу розвалюються, і я відкриваю очі у своєму ліжку. Присниться ж таке, позіхаю. Доброго ранку, красуне. До кімнати заглядає тато. Давай збирайся, щоб Тарас не жалівся мені на тебе. Він вже збирається виходити, як раптом каже. Може, якось сходиш на побачення з Вадимом? Тільки не кричи, попереджувально підіймає руку. Дай хлопчині шанс. Він розумний, відповідальний, добрий і свою справу знає. Батько закриває двері і вже зі сходів лунає. Ти хоча б спробуй, все одно ж нікого немає. Я голосно зітхаю. Тато буває нестерпним. То всіх кавалерів розганяє, то нав'язує своїх. Через годину виходжу з будинку. Набризкалася парфумами так, що, здається, біля мене можна померти від задухи. Одягнула діловий костюм і шовкову маєчку з глибоким вирізом, яку купила вчора. І, звичайно ж, злощасні трусики бразиліана. Їду на таксі, бо вже запізнююся. Коли під'їжджаю до офісу, бачу Тараса, який палить і розмовляє з якимись чоловіками. Побачивши мене, він прощається зі своїми співбесідниками і махає мені, щоб я почекала. «Привіт, вочевидь хоче сказати мала, та вчасно зупиняється. Марта, зараз познайомлю тебе з твоєю особистою кураторкою. Я киваю, і ми йдемо далі разом. Заходимо до будівлі. В ліфті він схиляється до мене ближче і нюхає, від чого я заклякаю. Моє серце починає битися так сильно, що, здається, цей стукіт має бути чутно Тарасу. «Приємно пахнеш. Солодко», – каже він з усмішкою і відхиляється. Двері ліфта відчиняються, і ми виходимо до нашого офісу. Нас відразу накриває шум, гамір, людські голоси. Здається, що всі дивляться на нас. «Марто, ходімо, познайомлю тебе з Оксаною». Він бере мене за талію і підводить до крайнього столу біля вікна. Оксано, це твоя нова підопічна». До нас повертається молода жінка років 40. Стрижка каре, русявого кольору волосся, широка усмішка. Вона простягає мені руку. Тисну її у відповідь. «Я Марта. Ласкаво просимо до команди». Я дивлюся на неї і раптом розумію, що щойно знайшла майбутню дружину для свого тата. Розділ 5. Весь тиждень я працюю разом з Оксаною. Насправді більшість часу просто сиджу поруч і спостерігаю. Тарас майже не попадається мені на очі, ніби спеціально уникає. Перший етап твоєї підготовки – це засвоєння того, що робить тестувальник, каже мені Оксана. Без цього ти не зможеш бути хорошим аналітиком. Тобто, я маю сидіти і гратися у комп'ютерну гру? Якби ж то було так просто, сміється вона. Ти маєш перевіряти, як відпрацьовує той чи інший момент у грі, але лише зі списку аналітика. Тобто, тільки ті вимоги, які тобі безпосередньо надали. Насправді, це дуже нудна робота. Іноді треба один нюанс відпрацьовувати різними методами, щоб впевнитися, що програма поводитиметься саме так, як ми від неї очікуємо, а не якось по-іншому. Зітхаю. Мені здається, що я готова піти у самостійне плавання. Ну що ж, тоді зараз хлопці облаштують тобі робоче місце і вперед, вона мені підморгує.
«Оксано, скажи, а ти заміжня?» – раптом питаю, чим викликаю здивування жінки. «Розлучена і давно, а що?» Просто запитала, вибач, якщо питання не тактовне. «Та ні, нічого», – жінка усміхається. «Мені подобається моє життя, навіть більше, ніж коли була у шлюбі». За тиждень я ще більше впевнююся, що ця жінка може підійти татові. Вона весела, привітна і приємна. Готова прийти на допомогу і дуже емпатична, приваблива, принаймні на мій погляд. Нічого не можу сказати з приводу смаків батька, бо ніколи не бачила жінок поруч з ним. Але сподіваюся, що Оксана йому сподобається. Тарас вже продовжує уникати мене. Постійно на зустрічах, іноді навіть немає в офісі. Кожного дня я одягаюся, наче на найважливішу подію в житті, а його немає. Єдине, чого досягла, це за мною тепер всюди хвостом ходить програміст Роман. «Тобі допомогти?» – в черговий раз він опиняється біля мого столу. «Ні, поки все добре. Я приніс тобі каву», – ставить на стіл стаканчик ще через півгодини. «Дуже дякую». Я мило всміхаюся, та для мене це вже занадто багато уваги. «Тебе провести додому? Здається, нам в один бік», – каже після роботи. «Знаєш що, Романе?» – збираюся йому відмовити, та бачу Тараса, який виходить з офісу. «Так, дякую. Пішли». Я беру його під руку, і ми разом проходимо один квартал. Далі удавати інтерес вже не обов'язково. «Ти мені вибач, але я щойно згадала, що в мене інші плани, і я додому не збираюся», – кажу, коли ми вже достатньо далеко від офісу. Поспішаю додому. Відчуваю провину за свою поведінку. Так не можна. Вже жалкую, що кинула на вулиці Романа. І взагалі, його не треба вплутувати у мої проблеми і особисте життя. Згадую Тараса. Невже я йому нітрохи не подобаюся? Всі ці погляди, те, як він схилився до мене у ліфті, я все вигадала, чи це справді було? Вже вдома мені несподівано приходить в голову банальна думка. А що як я просто не подобаюся Тарасу? І справа не в батькові, і не в віці, і не в його зайнятості. Я просто йому не подобаюся. Що як він помітив, як сильно я в нього закохана, та не в змозі відповісти взаємністю, просто уникає мене. Приймаю душ, одягаю домашній спортивний костюм, теплі пухнасті капці і йду на кухню робити чай з малиною. Намазую булку маслом. А що? Це ліки. Маю право. Підходжу до вікна і, сьорбаючи солодкий чай та жуючи булку, раптом розумію. Я маю зробити останню спробу. Дуже ясну і відкриту. Щоб було очевидно його ставлення до мене. Щоб в мене більше не було ілюзій. Якщо я для нього просто дитина, дочка його друга, то на цьому і поставимо крапку. Бо не хочу більше ганьбитися. Наступного ранку я одягаю найвідвертішу сукню, яку маю, червоного кольору і коротку. Зверху накидаю шкіряну куртку, вирівнюю волосся. Тільки чоловік нетрадиційної орієнтації та сліпий може мені відмовити, коли я в такій сукні. Коли підходжу до офісу, очікую, що знову шукатиму його по всьому поверсі. Проте ми стикаємося біля ліфта. Він за секунду оглядає мене з голови до ніг. «Як справи, Марто? Вже звикла тут у нас? Оксана тебе дуже нахваляла». «Оксана – хороший наставник», – відповідаю я, намагаючись стати так, щоб ще більше було видно мої довгі ноги й декольте. Це мені здалося, чи в його погляді промайнула насмішка, ніби я якась дурненька малолітня дитина, яка фарбується маминою помадою, щоб виглядати дорослішою. Справді, я відразу виправляюся і роблю крок назад. В цю мить двері ліфта відчиняються, і ми заходимо всередину. «Почекайте! Почекайте!» – лунає з холу голос Романа, який, запихавшись, влітає слідом за нами. «Дякую, що не поїхали без мене». Він вітається з Тарасом, потім переводить погляд на мене і розпливається в широкій усмішці. «Марто, яка ж ти гарна!» – зупиняється поглядом на моїх ногах. «Сьогодні якесь свято?» Я знизую плечима, звертаю увагу на холодний погляд Тараса.
Цієї миті двері ліфта відчиняються, і ми виходимо на нашому поверсі. «Хорошого вам дня, колеги!» Тарас, не чекаючи на нас, поспішає до свого кабінету. Почуваюся, ніби після холодного душу. Більше немає бажання нічого перевіряти, бо очевидно, що йому плювати на мене. А може, в нього щось сталося і просто проблеми? Може, я неправильно зрозуміла, і це ніяк не стосується мене? Від усіх цих думок здуріти можна. «Марто, каву будеш?» Роман показує рукою на кавомашину в загальній зоні для відпочинку співробітників. Я киваю. Поки ми стоїмо біля кавомашини, постійно зиркаю на дерев'яні двері. «Романе, вибач, я на хвилинку», кажу і прямую до кабінету Тараса. Стукаю і, не чекаючи відповіді, заходжу. Він підіймає на мене здивований погляд. «Щось сталося?» Мовчки зачиняю двері і повертаюся до нього. «Я запрошую тебе на побачення», випалюю на одному подиху. «Не кажи нічого», підіймаю руку. «Чекатиму тебе о 6:00 в кафе через дорогу від офісу. І якщо не прийдеш, буду вважати, що це невзаємно». Після цього розвертаюся і виходжу. Розділ 6. Упродовж дня я уникаю Тараса, хоча, на відміну від останнього тижня, він регулярно з'являється серед працівників. Кілька разів ловлю на собі його здивований погляд. А що, як я дійсно ніколи йому не подобалася? І от сьогодні вранці він вперше дізнався, що в мене є до нього почуття. Після роботи швидко прощаюся з колегами і виходжу з офісу. Поспішаю до кафе навпроти. Коли заходжу всередину, мене обдає ароматом кави з вишнею і свіжоспечених булочок. Роблю замовлення і сідаю біля вікна. Вдивляюся в перехожих, які кудись поспішають. Проходить півгодини, але Тараса досі немає. Моя нервовість підсилюється в кілька разів. Ще через 20 хвилин я встаю з-за столика. Відчуваю пекучий сором. Я просто дурепа. Раптом двері до кафе відчиняються, і всередину заходить Тарас. Він обводить поглядом столики і йде прямісінько до мене. «Вибач за запізнення. Був на відеоконференції з нашими замовниками з Нью-Йорку. Ніяк не міг відмовитися від цього зідзвону. Я мовчу про те, що існує месенджер, куди можна було мені написати. Інтуїція підказує, що він все-таки злякався і не збирався приходити. «Будеш ще кави?» Він киває в бік моєї пустої чашки. «Так, дякую». Тарас іде робити замовлення, а мене раптом накриває паніка. Нащо я все це заколотила? Хіба мені мало проблем? Тепер на мене чекає неприємна розмова, ніякова ситуація на роботі, можливо, навіть проблеми з батьком. Вже не впевнена, що мені потрібні ці стосунки. Серджуся на саму себе. Тарас повертається і сідає за столик. Якийсь час мовчить. «Ти знаєш, через що ми з твоїм батьком пройшли?» Я хитаю головою. «Ми разом навчалися. Він був поруч, коли померла моя мати. Потім саме він позичив гроші на відкриття бізнесу. Підтримував, коли я розлучався. Він мені як брат. Знаєш, що найгірше можна зробити стосовно свого брата?» Я знову хитаю головою, хоча насправді вже здогадуюся, до чого він веде. Це переспати з його донькою, єдиною радістю в його житті після смерті коханої дружини. Настає тиша. Я не підіймаю на нього очей. Мені ніяково і соромно. «Ти дуже приваблива. Ой, не починай. Справді, Марто, ти дуже гарна. Я б хотів мати таку дівчину і, можливо, навіть дружину». Він задумується. «Проблема в тому, що як в нас нічого не вийде, ситуація буде такою, що я просто переспав з донькою найкращого друга». Цієї миті я почуваюся примхливою, розпещеною дитиною. Я нічого поганого не хотіла, кажу тихо і відчуваю, що зараз розплачуся. «Просто ти мені подобаєшся». Його погляд пом'якшується. «Ти мені теж подобаєшся. Але, на жаль, ти донька мого ліпшого друга». Я маю йти, встаю з-за столу. «Марто», він намагається мене зупинити. «Не треба». Швидко виходжу, вдихаю холодне повітря.
на тремтячих ногах і йду далі вулицею. Купа почуттів розривають мене зсередини. Хоч і пізнє, але перше кохання, сором, образа, почуття провини і зачеплене его. На секунду навіть задумуюся над тим, щоб кинути цю роботу і більше не повертатися туди, але розумію, що це буде ще один дитячий вчинок. Коли приходжу додому, на щастя, батька ще немає, тож я швидко вечеряю, приймаю душ і лягаю спати, бо зараз не витримаю удавати перед ним, що в мене все добре. Вранці все здається вже не таким поганим, як увечері. Так, мені ніколи раніше не відмовляли, і це боляче, але що з того? Час дорослішати, Марто. Я задумуюся над тим, що крім романтики і за кого вийти заміж, у світі є й інші речі. Наприклад, робота, яка мені справді подобається, і те, що я все-таки планую познайомити Оксану з батьком. Тож одягаю свій діловий костюм, фарбуюся і впевненою ходою виходжу з будинку. Дорогою розмірковую, як неприємно було, коли мені відмовили, і стає соромно за свою поведінку з Романом. Тож я заходжу в вчорашнє кафе, щоб взяти пончики для нього. Коли підходжу до офісу, бачу, як з машини виходить Тарас. Я махаю йому і привітно усміхаюся, але не зупиняюся і прямую всередину. Краєм ока помічаю його здивований погляд. Він наздоганяє мене біля ліфта. «Марто, я…» Починаю щось говорити, та тут я помічаю Романа, який щойно зайшов до будівлі. Махаю йому рукою. «Що ви казали?» – повертаюся до Тараса. «Ні, нічого. А хіба ми не перейшли на «ти»? Думаю, доречніше все-таки спілкуватися на «ви». Є субординація, і ви навіть не мій прямий керівник. Тому так більш професійно. Я не дивлюся на його реакцію, а повертаюся обличчям до Романа, який підходить до нас якраз цієї миті, коли відчиняється ліфт. Ми заходимо втрьох. «Ром, я купила для тебе пончики». «Для мене?» – дивується він. «Вирішила зробити тобі приємно. Ти постійно мене чимось пригощаєш. Тепер моя черга». Хлопець розпливається у посмішці, я відкриваю коробку, і він несміливо бере один. «А мене не пригостиш?» – лунає позаду. «А вже ж», – простягаю коробку Тарасу. «Пончиків на всіх вистачить». Він також бере один. Я не дивлюся на нього. Відразу повертаюся знову до Романа. Коли двері ліфта відчиняються, я бажаю всім хорошого дня і йду до свого робочого місця. «Марто!» – лунає позаду голос Романа. «Може, вип'ємо кави?» Я погоджуюся. Помічаю, що Тарас роздратовано дивиться на нас. Потім голосно гупають двері до його кабінету. Любовні романи українською мовою. На каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 7. Раптом думаю, що, можливо, Роману треба дати шанс, адже він хороший хлопець, справді небайдужий до мене. Ми мило спілкуємося, коли до нас на каву підходить Оксана. Я згадую про свій план. Хочу виставитися за себе. Не знаю, чи тут так заведено, але там, де я працювала раніше, так робили. Тож запрошую вас обох до бару «Не соло». «Це де?» – цікавиться Оксана. «Неподалік від мого будинку, але я кличу вас туди не через це», – сміюся, «а тому, що там найкраще у місті пиво і піца. Прийдете?» Вони погоджуються, і ми розходимося працювати. Мій план – напоїти Оксану так, щоб вона залишилася на ніч у мене, а вранці я її познайомлю з татом. Згадую відмову Тараса і раптом розумію, якою егоїстичною дитиною була. Замість того, щоб страждати від нерозділеного кохання до чоловіка, якому це не треба, краще б подумала про батька, який 20 років живе сам. Якщо мене не рахувати, звісно. Весь день тримаюся відсторонено і, сподіваюся, професійно. Вже тричі до мене підійшов Тарас з якимись дрібницями. Не дуже розумію, чого він так активізувався. «Ти протестувала зауваження Марини?» Вже вкотре підходить до мене. «Так, все є у звіті.
Я не відриваю погляду від екрана монітора. Не те, щоб ігнорую, але не маю багато часу. В кінці робочого дня Оксана з Романом підходять до мене. Ми обговорюємо наші плани на вечір, збираємося виходити, як лунає «А ви куди збираєтеся?». Позаду стоїть Тарас і уважно на нас дивиться. «Марта виставляється», – з посмішкою каже Оксана. Роман занервував і насупився. «А мені можна з вами?» Ми переглядаємося. Я відчуваю роздратування. Ну чого він до нас причепився? Невже не розуміє, що мені тепер не хочеться з ним пити чи проводити час? Та ми ненадовго. Це більше символічно, ніж дійсно святкування. Намагаюся відмазатися. Він мовчки дивиться на мене, і нам всім стає незручно. «А вже ж, ви можете піти з нами», – не витримує Оксана, чим викликає суворі погляди з мого і Роминого боку. «Чудово», – радіє Тарас. «Тоді ходімо». Ми виходимо з офісу, сідаємо в машину Тараса і їдемо до бару. «Я так розумію, що ви не питимете?» – цікавлюся, бо він за кермом. «Я взагалі рідко п'ю». Він бреше, бо з татом Тарас п'є і добре. Бачу, як він зиркає на мене у дзеркало. Не можу зрозуміти. Таке враження, що ревнує. Але навіщо тоді відшив? Ми вивалюємося з авто біля бару. Коли Тарас обходить машину, то ненароком торкається моєї руки, але навіть не дивиться на мене. Тож, мабуть, то випадково. Заходимо всередину і займаємо невеликий столик на 4. Замовляємо пиво. Спочатку всім трохи незручно, на мою думку, через Тараса. Та його, здається, це не хвилює. Потім стає веселіше. Ми перестаємо помічати, що з нами керівництво, й розслабляємося. Після 5-го келиха пива вирішуємо розійтися. Тарас пропонує розвести нас по домівках, що трохи суперечить моєму плану. Я пропоную тобі, Оксано, залишитися у мене сьогодні. Навіщо? Вона дивиться на мене здивовано. Бо ми ще можемо подивитися класний фільм і випити. І тому що завтра субота, і можна довше поспати. Це буде дівчача піжамна вечірка, дивлюся на неї з благанням у погляді. Добре, вона несподівано погоджується. Я вже 100 років не ночувала не вдома. Це може бути навіть цікаво. Я радісно плескаю в долоні, а через 10 хвилин Тарас висаджує нас біля мого будинку. Тебе провести до входу? Він повертається до мене. Навіть не думайте, бос. Ми з подругою самі дійдемо. Я не дивлюся на нього. Дивно, і на мене це не схоже, що я так добре себе контролюю у стані сп'яніння. Коли виходжу з машини, кидаю останній погляд на нього. Він дивиться на мене. Мені здається, що я йому таки подобаюся. Та я вже знаю, що то лише здається. Вдома на нас чекає мій батько. Він здивовано оглядає мене і мою супутницю. Ми святкували те, що в мене нова робота, відповідаю на його німе запитання. А, ну це треба, погоджується тато з усмішкою. А це моя кураторка і за сумісництвом подруга Оксана. Я підштовхую її ближче до батька. А це мій тато Михайло. То ви допомагаєте моїй доньці? І як? В неї виходить? Все виходить. Вона впевнено хитає головою. Марта молодець. Обличчя тата світиться від гордості. Батько дуже мене любить. Тож цією фразою Оксана відразу заслужила його прихильність. Тато, зробиш нам кави? Він киває і веде нас на кухню. Варить у турці каву. Ой, ну який ви молодець, вигукує Оксана. Зазвичай чоловіки і їжу собі в тарілку не насиплють, не те, що каву зварити. Тато розпливається у посмішці, я потираю руки. Справа пішла. Непомітно зникаю з кухні. Відпрошуюся полежати, бо в мене паморочиться в голові, і залишаю їх спілкуватися. Коли підіймаюся сходами, чую, як тато сміється з того, що розповідає Оксана. Я давно не бачила його таким веселим, особливо з жінкою. Якийсь час ще чекаю на Оксану, та потім розумію, що у мене все вийшло. Ця маленька красива жінка зацікавила батька, і тому прийде не скоро. Зі щасливою усмішкою засинаю.
Розділ 8. Я прокидаюся вранці від того, що сонце світить мені в обличчя. Ледь розліплюю очі. Після вчорашнього пива болить голова. Дивлюся на телефон, вже 11. Оксани поруч немає, і, судячи з усього, вона сюди й не приходила. Цікаво. Зіскакую з ліжка, приймаю душ, перевдягаюся і спускаюся донизу. В мене дежавю, ніби картинка з учора. Тато варить каву, Оксана щось розповідає, і вони разом сміються. «А ви що, всю ніч тут сидите?» – плюхаюся на стілець. Уважно розглядаю щасливе обличчя батька. «А ти мене вже списала, як старого, який має о 9-й неодмінно дивитися телевізор у ліжку і лягати спати». Я мовчу, але зазвичай так і буває. Мій батько доволі передбачуваний у своїх звичках. І це один з дуже небагатьох випадків, коли він не спить цілу ніч, щоб з кимось поспілкуватися. «Твій батько сирники приготував», – Оксана підсовує мені тарілку. Вона дивиться з такою повагою, що мене розбирає сміх. Виходить, ця жінка дійсно зачепила його, раз він почав показувати їй свої таланти. «А мені, мабуть, вже час», – раптом каже Оксана з жалем у голосі. «Засиділася я у вас». Я дивлюся на нещасне обличчя батька і розумію, що треба втрутитися. «Пропоную залишитися ще на день. Ми виділимо тобі окрему кімнату, місця повно. Замовимо піцу. Ми з татом у вільний час граємо в слова і в морський бій. Буде весело». «Я не хочу вам набридати», – вона знічується. «Краще піду. Але пропоную зустрітися на наступні вихідні». Вона встає з-за столу і йде збиратися. Тато біжить її проводжати. А я тепер точно знаю, що свою місію виконала. Знайшла батькові жінку. Увечері я бачу, як татові прийшло повідомлення на телефон від Оксани. А коли йду спати, то помічаю, що батько з кимось переписується, і неважко здогадатися з ким. В неділю він взагалі не відлипає від екрана телефона, тож в понеділок я повертаюся на роботу з прекрасним настроєм. І навіть подумаю, що, можливо, скоро доведеться переїхати від тата, що в цілому більше плюс, ніж мінус, як для нього, так і для мене. Такі думки не залишають мене і в понеділок на роботі. «Маєш чудовий вигляд», – лунає позаду мене, коли я занурена у свою роботу і думки, тестую чергові зауваження. Я підскакую на місці. Поруч стоїть Тарас. Він уважно роздивляється моє обличчя. Потім сідає на край столу. Дивиться на мене зверху вниз. «Як тато?» «Краще за всіх». «То це правда?» – дивується Тарас. «Ти звела його з Оксаною?» «Хитра ж ти лисиця». Я задоволено усміхаюся. «Як ти дивишся на те, щоб це відсвяткувати?» – на мить заклякаю. Хіба не він казав, що ніяких стосунків між нами бути не може? «По-дружньому», – додає поспішно, «по-сімейному, так сказати. От тільки ми з вами не сім'я, ви мій керівник. Ще друг мого батька, але то ваша особиста з ним справа, і мене це не обходить». Зрозумів. Він похмуро киває, встає з-за столу і йде. «Що він хотів?» – поруч відразу опиняється Роман. «Мені здається, чи він постійно біля тебе крутиться?» «Тобі здається», – кажу роздратовано. «Пішли обідати». «Ти запрошуєш мене на обід?» – не може повірити Роман. «Це що, побачення?» «Ні-ні-ні», – намагаюся його зупинити, але розумію, що пізно. Поруч стоїть Тарас, звівши брови на переніссі, і, судячи з виразу його обличчя, він чув ту частину нашої розмови, де Роман стверджує, що я кличу його на побачення. Мене не має це хвилювати. Врешті він відмовив мені. Та чомусь все одно хвилює. Ми з Романом йдемо на вихід. Вже коли двері ліфта зачиняються, я бачу напружений погляд Тараса. В мене всередині все стискається. Це так неправильно. Я мушу поговорити з ним і все пояснити. Байдуже, навіть якщо йому це не потрібно. Навіть у кафе не можу заспокоїтися. Колупаю виделкою салат, розламую хліб на дрібні крихти. «Щось сталося?» – допитується Роман. «Нічого. Ти доїв?» – він киває. «Тоді повертаємося. В мене багато роботи». Розумію, що поводжуся грубо, і то даю хлопцю надію, то відштовхую його.
Але прямо зараз я знову хочу поговорити з Тарасом. Все пояснити. Ми йдемо назад до офісу, я дивлюся собі під ноги, розмірковую, як краще себе поводити та що говорити. «Ти диви», – раптом здивовано каже Роман. «А в нашого шефа, здається, нова дівчина з'явилася». Я підіймаю голову і дивлюся туди, куди вказує Роман. У неподалік припаркованому авто сидить Тарас і цілується з якоюсь брюнеткою. «Ну, нарешті», – тим часом продовжує Роман. «А то я переживав, що у Тараса щось сталося, раз він цілий місяць без жінки. Почав підозрювати фінансову кризу і необхідність шукати нову роботу. Так-то шеф майже кожен місяць з новою подругою з'являється», – пояснює мені, побачивши мій ошелешений вигляд. Я відчуваю, як всередині мене все обірвалося. Біль такий сильний, що, здається, немає чим дихати. «Пішли», – кажу хрипло, – «не будемо йому заважати». Коли підіймаємося на наш поверх, я раптом усвідомлюю, що не зможу тут і далі працювати, бо ця тяганина з нашими неіснуючими стосунками продовжуватиметься. Я очікуватиму незрозуміло чого, коли забиватиму, він дражнитиме і натякатиме на почуття, коли знову починатиму сподіватися, Тарас будуватиме стосунки з іншими, зауваживши, що він нічого і не обіцяв, і буде мати рацію. От тільки я до цього не готова. Беру листочок і підходжу до Оксани. «Я погано почуваюся. Можна мені піти додому?» «Сонечко, звичайно, можна». На обличчі жінки відображається тривога. «Тобі потрібна якась допомога?» Я хитаю головою, потім простягаю їй заяву на звільнення. «Передай це, будь ласка, керівництву». Вона ковзає поглядом по написаному. Нічого не говорить. По виразу її обличчя видно, що вона все зрозуміла. Мовчки киває. Я збираю свої речі в сумку і виходжу з офісу. Це непрофесійно і безвідповідально. От тільки якщо цього не зробити зараз, я буду втягнута в постійні болючі трикутники, без будь-яких прав і можливості щось змінити. Вже вдома на мене сиплються повідомлення від Тараса. «Ти що, реально звільняєшся? Давай поговоримо». Я не відповідаю. Тоді він набирає мене. «Марто, не роби дурниць. Ти можеш багато чого досягти у цій сфері. Давай поговоримо. Що сталося?» Він прекрасно розуміє, що сталося. Просто продовжує гратися зі мною в кота і мишки. «Я дійсно хочу піти. І якщо ти справді так поважаєш мого батька, як казав, то відпустиш мене». Після цієї фрази він замовкає. «Я сподіваюся, ти розумієш, що робиш», – каже нарешті. «Бажаю тобі успіху». Він кладе слухавку, а я ще 2 години ридаю в подушку. Ввечері, коли батько приходить з роботи, я тихо підходжу і обіймаю його. «Обіцяй, що не сваритимешся». «Марто, що ти вже накоїла?» Тато намагається подивитися мені в очі. «Ні, обіцяй». «Добре», – здається батько. «Я звільнилася з роботи, бо зрозуміла, що це не моє, і я хочу працювати у твоєму магазині». Він на мить заклякає. «Ну і добре», – нарешті каже. «Моя маленька красуня буде постійно поруч. Що ще може бажати батько?» По моїй щоці скочується сльоза. Вона зникає у волокнах татового светра. Мені здається, що все моє життя зруйноване, і вже нічого хорошого не буде. Добре, що батько не бачить, що я плачу. Він притискає мене ближче до себе і гладить по голові. Нічого не каже. Пройшло 2 місяці. «Паливні фільтри постав он на ту полицю. За ними скоро прийде покупець», – тато вказує мені пальцем на найвіддаленішу полицю на складі. Я беру стілець, пакет з фільтрами і прямую туди, куди мені вказали. Обережно кладу його на полицю. Коли злізаю зі стільця і повертаюся, бачу, як тато розмовляє з Тарасом. Моє серце різко підстрибує, мені пересихає у роті. Я не бачила його 2 місяці і не впевнена, чи варто підходити ближче, чи краще навпаки сховатися на складі. Коли нарешті пересилюю себе і роблю глибокий вдих і видих, вони вже мене помітили. Повільно підходжу.
«Як справи, мала?» – каже Тарас, наче нічого й не сталося. Його очі стурбовано оглядають моє обличчя. «Ти наче схудла. Погано почуваєшся?» «Нормально я почуваюся», – бурмочу собі під ніс. «Вона останнім часом на себе не схожа», – втручається батько. «Або мовчить, або починає грубіянити. Може, ти з нею побалакай, повпливай якось». Від його слів мені стає ніякого. Хочеться провалитися крізь землю. «А може, це від того, що доня моя самотня», – раптом додає батько. «От я також постійно роздратований раніше був, поки не зустрів свою Оксанку». Татове обличчя осяяла посмішка, і, бачачи його таким щасливим, я також починаю усміхатися. Хоч щось хороше в цьому житті сталося. Я знайшов для неї хорошого хлопця, звуть Вадим, працьовитий, веселий, надійний. Мені здається, що симпатичний, хоча, може, я в цьому не експерт. А вона не хоче. Батько театрально зітхнув і махнув рукою. Може, ти на неї вплинеш якось. Тарас не спішить відповідати, дивиться собі під ноги. «Марто, сходи, будь ласка, на склад, пошукай там запчастини». «Які запчастини?» – дивлюся на нього здивовано. «Сходи», – повторює він мені і дивиться в очі. «Прошу тебе». Я розумію, що він хоче, щоб я навіщось пішла звідси. Тато дивиться на нього ошелешено. «Тарас, щось сталося?» «Поки що нічого», – задумливо відповідає. «Але зараз станеться». Перелякано дивлюся на них. Невже Тарас вирішив сказати про справжню причину мого звільнення? «Марто, йди», – він ще раз повторює. Слухняно прямую на склад, сідаю там на велику шину і прислуховуюся. Спочатку все тихо, та за кілька хвилин стає голосніше. Вони що, сваряться? Мені хочеться побігти перевірити, але я змушую себе залишитися. Час тягнеться нескінченно. Здається, що я вже вічність тут сиджу. Нарешті чую, що мене кличуть. Я миттю вскакую на ноги і біжу до прилавків. Перше, що помічаю, це почервоніння на вилиці у Тараса. Піт виступає в мене на лобі. Невже вони побилися через мене? Між батьком і Тарасом відчувається напруга. Тато зиркає на мене невдоволено. «Чого ти не сказала мені?» – він киває головою. «Я переживаю за тебе. І мені все це не подобається», – він зітхає. «Та я не буду стояти на дорозі до твого щастя. Я тобі не ворог», – мовчки кліпаю. «Я сказав, що в нас взаємні почуття», – каже Тарас, «і що ти пішла з компанії, щоб не провокувати нас на стосунки, і що в мене найсерйозніші наміри стосовно тебе, але я не можу гарантувати, чим все це реально закінчиться, і ніхто не може». «І ти справді не проти?» – повертаюся до батька. «Я не те щоб за, але краще так, ніж бачити тебе такою, як останні 2 місяці. Ну що, мала, підеш зі мною на побачення?» Тарас мружиться і підморгує. Я дивлюся на нього, і перед моїми очима проносяться всі ті дитячі мрії, в яких він кличе мене на побачення, або де ми разом відпочиваємо, чи він робить мені пропозицію. «Піду», – кажу з усмішкою. Здається, моя мрія щойно стала реальністю. Любі мої слухачі, не забудьте залишити свої коментарі та вподобайки, а також підписатися на мій канал з авторськими аудіокнигами. Цим ви підтримуєте український контент і особисто мене. Більше книг з історіями кохання ви можете прослухати в плейлисті «Жіночі історії. Любовні романи». Посилання є в закріпленому коментарі під цим відео.